Всім доброго дня, Юля, вітаю вас. Вітаю. І шостий онлайн-семінар, тож будемо розпочинати. Тема «Відкриті торги». Юля, я передаю вам слово і починаємо. Так, починаємо. У нас сьогодні буде дві невеличких таких коротеньких теми. Якщо розбиратися, то так, дійсно, вони дуже важливі, тому що ви маєте розуміти всі перспективи участі у закупівлях. І я вже вам зробила підбірку по спрощених закупівлях. Ми з вами в чатіку спілкувалися. Я зробила вам підбірку по спрощених закупівлях, розішлю її вам на електронні адреси. І також, бо ви виявили бажання участвувати і в спрощених закупівлях, і також виявили бажання участвувати у тендерах надпорогових закупівлях. Тому я вам зробила підбірку по спрощених, розішлю на електронки, і так само зроблю підбірку по відкритих торгах. Спрощені закупівлі, ви пам'ятаєте, що це така лайт-версія тендера, там буде значно менше документів, але там сума від 50 тисяч гривень до 200. І, звісно, якщо ви ніколи не брали участі у закупівлях, і ви поки що боїтеся заходити на надпорогові закупівлі, на тендера, бо ви знаєте, що треба готувати великий пакет документів, там можуть бути якісь нюанси, можливо, у вас якихось документів може не бути, і тому що на відкритих торгах, як правило, трошечки серйозніша кваліфікація, ніж на спрощених закупівлях. Хоча буває дуже по-різному, бувають такі спрощені закупівлі, які складніше відкритих торгів. Тож, ми будемо з вами працювати і над спрощеними, і над відкритими торгами, або й над порогами. Звісно, я вам ще розкажу можливість, якщо ви великий учасник, якого є і спроможності, і великі потужності, та і в цілому ви хочете взяти участь у великому тендері, я вам розкажу, що у вас є така чудова можливість. Це відкриті торги, скажімо так, європейські або відкриті торги з публікацією англійською мовою. Це дуже актуально, коли, наприклад, якесь місто, якась область, якась школа, якийсь сегмент замовників попадає під державні програми. Ми пам'ятаємо, що недавно була програма щодо обладнання шкіл меблями, щоб це були сучасні, хороші меблі. І, звісно, ви в таких програмах, так само в тендерах, замовники роблять тендера, згідно фінансування по таких програмах, і суми коштів там дуже приємні. Тому я думаю, що ви залюбки могли б взяти участь у європейських тендерах. Там нічого немає такого суперскладного. Ми зараз розглянемо, що це за тендера, яким чином, в чому плюс, де додається ще один етап. Ми зараз якраз будемо говорити про євроторги. І у нас на сьогодні ще одна тема, у нас на сьогодні ще тема переговорна процедура. Таке буває не дуже часто, це може бути якесь спецзамовлення, це може бути, якщо учасник двічі не прийшов до замовника на закупівлі. Я вам покажу випадки, які будуть для вас актуальні, якщо замовник вас вибере для участі у такій закупівлі. І я вам розкажу, що ви маєте підготувати, тому що учасники дуже часто не розуміють взагалі, що існує неконкурентна закупівля, і що якщо до них звернулися, це ніяка там не хитринка замовника, це реальна закупівля, це такий само контракт, який потрібно виконувати. Тому що у нас деякі учасники думають так: ага, якщо тут немає конкуренції, значить я можу встановлювати правила гри і робити як захочу. На жаль, це не так, тому що правила гри згідно умов закупівлі завжди визначає замовник. Тому я буду вам теж розказувати про переговорну і в чому можуть бути нюанси, і можливо ви зі мною поділитеся своїм досвідом, з чим ви вже зіштовхувалися і чи працювали ви на відкритих торгах з великими сумами, чи участвували ви в переговорних процедурах закупівель. І якщо участвували, то я залюбки
почитаю ваш досвід у чатіку, ви ним поділитесь, і, можливо, були якісь проблемні моменти, яким можна було запобігти. Ми сьогодні про це все будемо говорити. Можливо, ми трошечки скоротимо час нашого заняття, тому що це такі дві достатньо невеличкі теми. Мені б дуже все ж таки хотілося, щоб ви мені виконали завдання. Я дуже сподіваюся, що той час, який у вас от вільний буде, ви все таки виконаєте завдання. У мене є слухачі, які вже виконали завдання. Мені дуже радісно, тому що завдання виконано добре, є завдання виконані трошки гірше, є завдання виконані ліпші. У мене є, я так назвала цю рубрику, що у нас, звісно, є такий топ-перемога, і я вам покажу цю людину, тому це буде в кінці нашого вебінару. Я покажу, хто у нас найліпше справився з завданням, підготував документи і виконав, відповів дуже детально, повно на всі мої запитання, які я задавала. Ви пам'ятаєте, да, що завдання складалося з двох частин. Перша частина, вам потрібно було опрацювати тендерну документацію і дати відповідь на запитання, які я давала вам по тендерній документації. І крім того, вам потрібно було підготувати довідки відповідно до завдання номер 2. От у мене є такі слухачі вебінару, які на 100% справилися з завданням. І навіть є переможець нашого такого, от, скажімо так, перегонів, коли ви виконуєте завдання. Тому я вам дуже дякую, що ви активно участвуєте. І ті, хто ще не виконав, є такі, хто ще взагалі не виконав завдання. Будь ласка, нас багато, і я б хотіла, щоб в мене був час вчасно і перевіряти ваші завдання, і давати вам коментарі і зворотній зв'язок. Усім, хто мені надіслав на електронку на перевірку завдання, я усім дала зворотній зв'язок. І перевіряйте свої електронки, тому що от мені в чаті вже писали слухачі, що в когось якісь документи не відкриваються. Це може бути невідповідність формату, ну от ваш комп'ютер не відкриває такий формат, я переформатую цей документ і відправлю вам саме, тому давайте зворотній зв'язок, щоб я знала цю інформацію. І, звісно, я вам дам нове завдання, вам на електронки надішлю вже тендера. Вам потрібно буде вибрати, у вас буде два файліка – спрощені закупівлі і файлік відкриті торги, щоб ви мали змогу взяти участь у таких закупівлях. І щоб ви вже вибирали, в чому ви будете участвувати, тому що, наголошую, кожен раз це говорю, наша мета – це поучаствувати в тендері. І завтра, після того, як у нас з вами пройде навчання по оскарженню, у нас буде така досить об'ємна тема оскарження, я буду вам розказувати, як захищати свої права, що ви маєте, які ви права маєте, що ви можете згідно закону, і в цілому, які у вас є ще механізми впливу, якщо замовник є неблагонадійним, тобто порушуючи закон, неправомірно, виставляє якісь вимоги і не реагує на ваші вимоги, як можна оскаржувати дії замовника, це все ми будемо розбирати завтра. І в результаті завтрашнього завдання ви мені абсолютно всі за вихідні напишете скаргу. До вас також буде надано, я вам надам певні кейсики, завдання, і ви мені напишете скаргу. Скарги будуть з цікавими такими варіантами запитань, завдань, скажімо так, щоб ви, вам треба буде і подумати, і десь подумати, а чи це дійсно суперечить закону, а можливо так можна. І саме тому мені хочеться, щоб ви вгрузилися у завдання і, звісно, виконали його якісно, тому що в подальшому це вам допоможе оскаржувати закупівлі замовників. Я вам проаналізую, де будуть у вас помилки, щоб ви точно знали і не вчиняли таких помилок, тому що буває неправильно написана скарга, вона вже може, ви не захистите свої права, обов'язки, ви не зможете виконати якби захист себе, тому що ви неправильно напишете скаргу. Суди
буду розказувати свою позицію щодо судів і щодо в закупівлях саме і під час ходу тендера, наскільки ефективно, якщо ви будете позвертатися у суд або звертатися у інші органи. І це все я буду розказувати завтра. Тому завтра у нас теж буде така достатньо цікава тема. Сьогодні ми пройдемося знову по відкритих торгах, але по підвиду відкритих торгів з публікацією англійською мовою. І якщо будуть по ходу запитання, пишіть, будь ласка, в чатик і напишіть ті, хто нас дивиться, слухає, чи участвували ви коли-небудь у європейських відкритих торгах, тобто відкриті торги з публікацією англійською мовою. Відреагуйте, будь ласка, щоб я знала. Так, у нас на екрані з'явилися наші закупівлі, наші слайдики. Прибираю. Отже, відкриті торги з публікацією англійською мовою. Що це за закупівлі? І що зобов'язує закон робити нашого замовника? Тому що, звісно, оскільки ми учасник закупівлі, ми виконуємо правила гри, які встановлює замовник. Але щоб розуміти, чи замовник встановлює такі правила гри нормально в контексті закону, ми мусимо розуміти позицію замовника. І ви знаєте, особисто моя позиція, я завжди за те, щоб учасники навчалися також, освоювали курс, який призначений для замовника. Тому що інколи бувають дуже некоректні запитання, учасник заходить з позиції свого незнання. І я розумію, що все знати неможливо, але щоб розуміти і показувати, що ви є компетентним учасником, і що ви розбираєтесь у тому, в чому ви берете участь, то, звісно, логічно розуміти позицію замовника. Тому я вам буду розказувати і з позиції замовника, чому він так робить, і, звісно, з позиції вашої, як вам ефективно та якісно попрацювати з вимогами замовника. Отже, я бачу, що у мене, до речі, є якесь у чатіку відповідь, реакція. Я зараз не участвувала. Добрий ранок всім. Так, якщо не участвували, то зараз будемо розбиратися. У вас є чудова можливість зорієнтуватися і поучаствувати теж в таких закупівлях. І ви зрозумієте, що це не настільки складно, як здається багатьом учасникам. Отже, оголошення про проведення конкурсних процедур закупівель у строки, встановлені у частині 1 статті 10, обов'язково додатково оприлюднюється в електронній системі закупівель англійською мовою. Якщо очікувана вартість закупівлі перевищує суму еквіваленту для товарів, це наша категорія 133 тисячі євро. Якщо зараз, коли замовник оголошує тендер, він дивиться ставку НБУ, яка еквівалентна по євро станом на сьогодні. Він перемножує свої гривні на 133 тисячі євро і дивиться, якщо ця сума вже от станом на сьогодні, на момент оголошення тендеру, перевищила оці, дорівнює або перевищує 133 тисячі євро, значить замовнику потрібно оголосити закупівлю з публікацією англійською мовою. Немає там нічого суперскладного ні для замовника, ні для учасника. Єдина вимога – оголошення закупівлі англійською мовою. Чомусь у нас існує хибна думка, що треба не лише оголошення робити англійською мовою, а й всі документи. Ні, не потрібно. Англійською мовою робиться лише фразочка саме, що закуповує замовник. Тобто, якщо замовник закуповує офісні меблі, то саме фраза «офісні меблі» будуть переведені англійською мовою. І учасник, який буде створювати документи, звісно, він буде також свої документи адаптувати, і в нього буде назва оголошення, у нього буде от саме закупівлі, і він буде вказувати цю інформацію. І нічого не
потрібно робити ніякі документи англійською мовою. Ви робите документи українською або іншою мовою, якою вам дозволяє робити замовник. Англійською мовою в оголошенні буде прописана лише назва замовника. Ну, це вас якби ви просто бачите, вона буде і українською, і англійською оприлюднена, тому ви будете бачити і українською, і англійський текст. Контактна інформація, вона буде і українською, і англійською оприлюднена. Інформація про предмет закупівлі, вона буде оприлюднена і українською, і англійською. І інформація про гарантійне забезпечення. Якщо замовник хоче забезпечення пропозиції, то, звісно, він напише циферку, яке це буде забезпечення. І, звісно, ми з вами забезпечення розглядали один урок назад, не на минулому, а один урок назад. Тому кому це потрібно розібратися, будь ласка, відкрийте цей урок і подивіться його ще раз, щоб ви знали, що таке забезпечення саме пропозиції, як воно виглядає, яким чином я показувала документи, яким чином ви його повинні взяти і як воно повертається чи не повертається. Я розказувала на нашому занятті. Тому, будь ласка, кому це актуально, можливо, когось з нами не було, ви можете відкрити і подивитися наш урок, ну, через урок назад, не минулий, а позаминулий. Бо минулий ми розглядали просто відкриті торги. Давайте подивимося, які у нас є права. Замовник оголошує закупівлю і подивимося строки. В чому відрізняється ця закупівля? Вона, звісно, відрізняється в тому, що це плюс буде оголошення саме предмету закупівлі англійською мовою, саме конкретно, що закуповує замовник. І отут буде з моменту виходу оголошення до кінцевого строку подання пропозицій буде не так, як у відкритих звичайних торгах, не менше 15 днів календарних, тут буде не менше 30 календарних днів. Тобто ви розумієте, що у вас значно більше часу для підготовки документів. У вас є, по суті, 30 календарних днів. І я думаю, що це часу більше, ніж достатньо, щоб підготувати пакет документів, навіть взяти якісь довідки, яких у вас немає, або якісь там сертифікати швиденько оформити, якщо вони вимагаються замовник. Звісно, у вас є час на підготовку, і такого часу у вас тут більше. Так само, як і у відкритих торгах, ми розглядали, тут можна задавати запитання. І ми з вами розглядали слайдик, що ви можете задавати запитання до тих пір, доки не лишиться 10 днів до кінцевого строку прийому пропозицій. Коли отут залишиться 10 днів, у вас уже не буде кнопочки, і ви не зможете, на жаль, задати запитання. Але протягом усього періоду ви можете звернутися з запитанням до замовника за роз'ясненнями по тендерній документації. Дуже буває все по-різному. Буває таке, що ви відкрили, ви розумієте, які вам готувати документи, ви розумієте, який перелік документів, ну, якби все нормально. А буває таке, що ви відкриваєте тендерну документацію, розумієте, що вам хороший тендер, вам подобається цифра в тендері, ви можете це виконати, тільки якісь от нюанси по документах ви можете уточнити. Ви протягом всього періоду можете задати запитання скільки завгодно разів. Це може бути кілька запитань на день, на годину, це може бути не кілька, це може бути багато запитань. І, звісно, якщо у нас у відкритих торгах нам повинен відповісти наш замовник протягом 3 робочих днів, і ми пам'ятаємо, що у нас, якщо замовник тут робить 15 днів всього, то у нас перші 5 днів на задання запитань. То, як ви бачите, у відкритих торгах з публікацією англійською мовою, по суті, у нас буде 20 днів для того, щоб ми могли задати запитання, отримати відповідь. І у нас не буде оцього моменту, що ми маємо спочатку задавати всі запитання, щоб отримати відповідь, і що
щоб, звісно, якщо у нас ще лишаться ці запитання нерозкритими, ми могли ще раз зреагувати і ще раз задати запитання. І тоді замовник нам знову ж таки відповів. Тобто тут не буде такої швидкості, тут можна все робити розмірено, спокійно. Давайте я вам покажу цей слайдик про запитання, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тому що я розумію, що, можливо, не всі були з нами на попередньому занятті, і дійсно потрібно оновити у пам'яті наш слайдик по запитаннях. Тому я от зараз вам його покажу. Ми говоримо зараз про запитання та роз'яснення, якщо вам щось не ясно, і ви можете ось якраз у нас строки по євроторгах. Євроторгах, звісно, після того, як замовник оголосить тендер, у вас буде ось не пізніше, ніж за 10 днів, будь-хто може звернутися до кінцевого строку подання пропозицій, будь-хто може звернутися за роз'ясненням. Тобто ви ще не учасник закупівлі. Доки ви не натисли, не загрузили документи і не під цифровим підписом не підписали документи, доки ви не прийняли рішення брати участь у закупівлі, на цьому етапі ви можете задавати запитання. Ви можете задати запитання, отримати відповідь і не ставати учасником такої закупівлі, бо вам ви зрозуміли, що ви не зможете там щось виконати. Або ви задали запитання, ви отримали некоректну відповідь, і ви зрозуміли, що ви не хочете в такі закупівлі, в цей тендер заходити. Тому у вас в українських торгах, як ви бачите, там менший час, там всього 15 днів на все. У європейських торгах 30 днів, тому на запитання залишається 20 днів. І ви маєте на це право абсолютно скільки завгодно разів звертатися до замовника. Замовник повинен дати відповідь протягом 3 робочих днів на ваше запитання. Така відповідь так само, як в вигляді чатіка оприлюднюється, ви будете бачити, яка відповідь. Тобто, якщо навіть хтось інший звертається до замовника, ви все рівно будете бачити відповідь і звернення на таке запитання. Незалежно від того, ви звертаєтеся чи інший учасник, все буде відкрито, доступно для всіх. Ніхто не буде знати, хто задає запитання. Задавання запитань буде анонімним. Також на цьому періоді, згідно частинки 2, замовник має право внести зміни до тендерної документації. Зміни до тендерної документації можуть бути внесені за власної ініціативи замовника, за результатами звернень від вас. Буває таке, що я розповідала на минулому занятті, некоректно замовник прописав технічне завдання. Ви можете звернутися до такого замовника, пояснити, що він некоректно прописав завдання технічне, замовник вивчить ваше звернення і зрозуміє, що так, він прописав це некоректно. І він має право внести зміни у тендерну документацію. Або на підставі рішення органу оскарження також можуть бути внесені зміни до тендерної документації. Чому я вам розказую про зміни, які, ну, як би, можливо, вас можуть не стосуватися. Це ж зміни, які вносить замовник, ви то тут до чого. А ви маєте саме пряме до цього відношення. Тому що якщо ви готували документи, і замовник з якихось причин вносить зміни в тендерну документацію, то вам потрібно буде ваші документи адаптувати і привести у відповідність до тих змін, які внесені замовником. Тому що інакше замовник матиме право відхилити вашу пропозицію як така, що не відповідатиме вимогам замовника. Тому, якщо замовник вносить зміни, будь ласка, слідкуйте за цим нюансом. Буває часто, що замовник вносить зміни, як ви бачите, коли лишається менше, ніж 7 днів до кінцевого строку подання пропозицій. Тоді замовник має зобов'язаний продовжити строк на подання пропозицій, що
щоб сумарно цей строк був не менше 7 днів. І, звісно, у вас буде час на підготовку документів. Буває таке, що вам треба прям весь пакет документів переробити, в залежності від тих змін, які вносить замовник. Буває таке, що можна переробити лише кілька документів, у які, згідно вимог яких, внесено зміни. Замовник обов'язково оприлюднює, згідно нового закону, того, який зараз діє, який ми розглядаємо, замовник зобов'язаний внести опис таких змін, також прикріпити файлик у кабінеті у свій. Ви будете бачити, які саме зміни замовник вносить у тендерну документацію. І також буде оновлена, змінена, відредагована, відкоригована. Яке слово замовнику більше подобається, буде оновлена тендерна документація. Але я вам раджу, звісно, зразу скачувати опис змін і дивитися, що там за зміни, щоб ви могли швидко зрозуміти, які вам документи треба відкоригувати. І якщо ви вже подали свою пропозицію, буває таке, що ви вже подали пропозицію, тобто ваш пакет документів уже, ви його цифровим підписом підписали, але замовник вносив якісь зміни, то, звісно, вам треба буде відкоригувати саме ці документи згідно змін, які вносив замовник. Інакше вони будуть не дійсними, ну або дійсними, але не такими, як хотів це бачити замовник. І це призведе до того, що вашу пропозицію відхилять, ви витратите сили, ви оплатите участь у закупівлі, але не буде ніякого результату. Тому я рекомендую завжди слідкувати, особливо на цьому періоді, до кінцевого строку подання пропозицій, включно слідкуйте, щоб замовник, якщо щось змінює, ви мали теж відкоригувати свої пакети документів. Так, повертаємося до наших європейських торгів, до нашого слайдика, який по європейських торгах. В чому різниця євроторгів та українських торгів? Різниця у нас не така вже й велика. Ви будете, тут з'являється ще один етап. Прекваліфікація. Давайте розбиратися, що ж це за етап. Ви вже свого боку загрузили, вже задали запитання. До речі, на цьому етапі ви теж можете подати скаргу. Ми будемо завтра розбиратися, на яких етапах ви які скарги з приводу чого подаєте. Ви вже можете подати скаргу по тендерній документації. Вам дає закон таке право, але не пізніше, ніж за 4 дні до кінцевого строку подання пропозицій, якщо ви хочете оскаржити саме тендерну документацію. З вами завтра все це вгружатися будемо. Сьогодні давайте розглянемо сам процес. Отже, етап після того, як ви загрузили в систему свої файліки, підписали цифровим підписом, у вас система прийняла файліки, почнеться етап прекваліфікація. Давайте дивитися, що це за етап. Етап прекваліфікації. Замовник відкриється, система відкриє файліки абсолютно всіх документів. Для того, щоб відбулася ця закупівля, щоб вона в цілому пройшла, потрібно, щоб пропозиції подали 2 і більше учасника. Такі пропозиції повинні бути, якщо, ну, ми знаємо, давайте не будемо лукавити, будемо чесними, що інколи у нас на тендера, на українські, йдемо ми, і у нас ще є якийсь там технічний учасник, який тип у нас страхує, і ще він є. Ну, якби буває і таке. Буває таке, що ми чесно заходимо своїм пакетом повноцінним документів, все ок. Так от, для того, щоб відбулася ця закупівля, потрібно, щоб було 2 і більше учасників з абсолютно чудовим, прекрасним пакетом документів, які вимагав замовник. Тому що якщо якихось документів не буде, то замовник відхилить пропозиції такого учасника. І тоді буде менше 2 учасників, і система не активує аукціон, тому що в аукціон допущено менше 2 учасників. Тобто тут замовник буде перевіряти документи всіх учасників на ті, згідно тих вимог, які він виставив у тендерній документації. І я вас дуже прошу, тут буває такий цікавий нюанс –
ви не повинні записувати у будь-яких своїх файліках. Ви будете завантажувати в систему багато різних файліків. В тому числі це буде і проєкт договору, в тому числі це буде і пропозиція, ваша цінова пропозиція, це будуть різні пакети документів. Але я вас дуже прошу, щоб ніде не було зазначена сума вашої пропозиції. Тому що не буде відкриватися табличка з вартістю вашої пропозиції. Ви ж пам'ятаєте, ви заповнюєте табличку, а потім ви до неї догружаєте документи. Так от, в такому випадку не буде відкриватися табличка, будуть відкриватися лише документи. Замовник буде перевіряти ці документи. Він буде перевіряти на відповідність. І тут може бути нюанс. Якщо ви вкажете вартість вашої пропозиції, найвірогідніше вашу пропозицію відхилять, тому що ціна стала відома до моменту аукціону. Якщо замовник про це напише в тендерній документації, то, на жаль, він відхилив вашу пропозицію і ви не зможете далі участвувати в закупівлі. Якщо замовник такого формулювання не пропише, то, на жаль, тоді замовнику потрібно буде відмінити закупівлю, оскільки в нього в закупівлі вже виникли помилки, які неможливо усунути. Є практика антимонопольного комітету. Антимонопольний комітет – це орган оскарження. І в цілому я вам рекомендую не зазначати. Буває таке, що ви хочете показати, що у вас комфортна пропозиція, вона от прям цікава по ціні, і, на жаль, це призводить до негативних наслідків. Не зазначайте ніяку ціну, ні у яких документах, щоб не можна було зрозуміти ціну вашої пропозиції. В такому випадку замовник перевірить технічну, кваліфікаційну частину, перевірить документи в пропозиції і в цілому всіх учасників, які будуть, і за результатом перевірки він складе протокол розгляду. Але давайте поки що ми, якби, протокол розгляду саме тендерних пропозицій. Поки що ми поговоримо про цей протокол розгляду. Що це таке? Якщо ви пам'ятаєте, в звичайних українських закупівлях, після того, як система відкрила файліки, це буде аж після аукціону, то в таких от закупівлях система відкриє файліки всі учасників, замовник перевірить файліки всіх учасників, і протягом 20 робочих днів замовник зобов'язаний перевірити файліки абсолютно всіх учасників. Якщо у відкритих торгах, от в звичайних, замовник буде перевіряти по черзі учасників, і якщо вони не будуть йому не підходити, він їх відхилятиме, то в цьому варіанті замовник буде перевіряти одночасно пропозиції всіх учасників документи. І якщо вони будуть нормально, коректно оформлені, то замовник буде складати, після того, як замовник перевірить документи всіх учасників, це може бути раніше, ніж 20 робочих днів, може бути пізніше, пізніше бути не може, в українських закупівлях у нас протягом 5 днів, і може продовжити до 20. В даному випадку лише 20 днів до 20, не може бути ніяких продовжень. Так от, замовник перевірив документи, склав протокол розгляду пропозицій, і про це все зазначив. Протокол розгляду складається в електронній формочці. Це такий буде електронний документ. Крім того, у нас віднедавна, кілька місяців, трошки більше, чим кілька місяців уже, звісно, мабуть, вже року, півроку, у нас трошечки по-іншому виглядає протокол розгляду саме пропозиції, ніж він був раніше. Як він тепер виглядає? Коли замовник заповнює цей протокол розгляду, і якщо є учасник, якого він відхиляє, з правого боку поруч є кнопочка. Він провалюється у цей протокол розгляду, в цю кнопочку, і розміщує інформацію про відхилення такого учасника. Тобто, буває таке, що учасника відхилили, а він не розуміє, де почитати протокол відхилення. Протокол відхилення вшитий у протокол розгляду.
розгляду. Вам просто треба провалитися у протокол розгляду. І тоді буде доступна інформація, якщо вас відхилили. І не треба, от учасники неадекватно реагують, деякі, ой, мене відхилили і не оприлюднили протокол розгляду. Просто треба знати, де його протокол відхилення, де його шукати. Протокол відхилення захований у протоколі розгляду. Тому ви провалюєтесь у протокол розгляду і бачите причини, чому відхилили такого учасника. Це доступно абсолютно всім. Якщо відхилили вашого конкурента, вам теж буде ця інформація доступна. Учасники, яких не відхилили, допускають у аукціон. Але у нас отут ще перед аукціоном буде етап очікування аукціону. Якщо в українських закупівлях цей етап очікування аукціону, він триває, ну, там близько одного дня, то у євроторгах очікування аукціону буде тривати 5 днів. А що відбуватиметься протягом цих 5 днів? Якщо є учасники, ось цей етап буде тривати після того, як, ну, тут після того, як замовник перевірив документи, буде етап очікування аукціону. Після того, як оприлюднений протокол розгляду, от якраз ці 5 днів, що може статися. Учасник, якого відхилили, може звернутися до замовника з запитанням, чому його відхилили, якби більш детально. Учасник на цьому етапі може подати скаргу на замовника у зв'язку з тим, що його пропозиція, ну, можливо, неправомірно відхилили. Тобто, отаким чином все буде відбуватися. Раніше, ніж через 5 днів, система не назначить час і дату аукціону. Логічно, що ви розумієте, що якщо сума контракту така смачна, приємна, то ви маєте будете розраховувати і пройти оці всі кроки. Тобто це буде процедура довша, ніж звичайні відкриті торги. Тому ви маєте бути готовим до того, що якщо ви виграєте контракт, да, це буде велика, хороша сума. Але тут буде трошечки довший шлях, ніж у звичайних відкритих торгах. Отже, після того, як там хтось скаржився, не скаржився, може таке бути, що ніхто до замовника не звертається ні з якими запитаннями, ці 5 днів проходять, і система назначає час і дату аукціону. Аукціон проходить у 3 раунди. Все, як і у відкритих торгах, все, як і в спрощених закупівлях. Я вам давала у силочках тренінговий інструмент, як проходить аукціон. І якщо ви його поклацали, мені було б дуже цікаво, щоб ви поділилися своїм досвідом. Це я вам дала цей інструмент для того, щоб вам було не страшно участвувати вже в живому аукціоні, який буде проходити от під час тендеру або під час спрощеної закупівлі, щоб ви розуміли, як здійснюється пониження ціни, як здійснюється участь у аукціоні. Ну, тобто, вам було все зрозуміло, і ви не переживали, що ви щось наклацаєте. Як часто мені дають зворотній зв'язок мої учасники, що боялися щось наклацати. Аукціон проходить в 3 раунди. Ви пам'ятаєте, що в оголошенні замовник визначив крок аукціону. Кожен раз ви будете ходити, робити, якщо ви будете, аукціони бувають, як я їх умовно ділю, на активні та пасивні. Пасивні аукціони – це коли замовник виставив очікувану вартість, ви виставили як учасник, ви зайшли з ціною пропозиції, і ви не брали активну участь в аукціоні. Тобто ви не понижували свою ставку, ви не ходили на крок аукціону, не понижували вартість своєї пропозиції. Все. Тобто ви зайшли з такою цифрою, і аукціон з такою цифрою, яку система відкриє файліки, у вас всі 3 раунди буде однакова цифра. Також ви можете бути активним учасником аукціону. Що це означає? Що ви будете знижувати вартість своєї пропозиції не менше, ніж на крок аукціону. Ви можете взяти участь у всіх 3 раундах і знижувати вартість своєї щоразу пропозиції будете не менше, ніж на крок. Якщо замовник виставить
виставив крок аукціону 200, там, ну, нехай буде 1000 гривень, то в кожному раунді ви будете зменшувати вартість своєї пропозиції на 1000 і більше. Тобто на 1001, на 1002, на 1010, на 2000 гривень зменшувати вартість своєї пропозиції можна. Якщо ви захочете зменшити вартість своєї пропозиції менше, ніж на 1000, ну, наприклад, на 999, система не зрозуміє, що ви від неї хочете, і не дасть можливості вам зробити таку ставку. Тому кожен раз ви ходите не менше, ніж на крок аукціону, якщо ви прийняли рішення активно брати участь у аукціоні. Також система вибудовує учасників, я вам ще раз змоделюю, тому що, можливо, нас хтось з вами зараз чує перший раз, і ви не зовсім розумієте, як відбувається аукціон. І так вам перший раз в ньому участвувати страшно. Аукціон відбувається, система з самого початку, от коли учасники зайшли з своїми пропозиціями з цінами, вибудовує учасників від найнижчої ціни до найвищої ціни. Учасник, ціна якого найвища, зайшли з найвищою ціною, вони будуть робити ставку першими. В системі я вам показувала у спрощених закупівлях і у відкритих торгах, що в системі буде показано ціна пропозиції учасника, але не буде показано, хто цей учасник. Тобто буде лише ціна. Ви, коли будете робити ставку, ви будете бачити ціну свого, ціни свого конкурента. Тобто ви будете розуміти, на яку суму вам треба знизити вартість своєї пропозиції, можливо, щоб перебити ставку свого конкурента. І ви будете робити таку ставку. І, звісно, якщо ви перебили ставку конкурента, в наступному раунді система вас поставить, ну, якби трошечки вище, ви будете робити, чим менша ваша ставка, тим більше шансів виграти. Ну, якби, чим далі ви від того, хто робить ставку, ходить перший. Тобто, чим нижча ваша ціна, тим більша вірогідність виграти закупівлю. І навіть якщо ви в першому раунді перебили ставку вашого конкурента, тобто в другому раунді ви вже, у вас ціна найнижча, ви будете в третьому раунді ходити останнім. Тобто ви будете бачити вартість пропозиції свого конкурента і будете виставляти на, ну, на крок аукціону, звісно, ваш конкурент буде ходити, можливо, замовник виставив 1000 гривень крок аукціону, ваш конкурент зробив ставку 1500, ви зробите, якби на 1500 знизив свою пропозицію, ви знизите вартість своєї пропозиції на 1500 і 1 гривню. Тобто ви розумієте, що на 1 гривню ваша ставка буде менша, ніж ставка вашого конкурента, який перед вами. І таким чином, якщо ви в другому раунді займали останнє місце, тобто ваша ціна була найвигіднішою, то, звісно, ви переможете в третьому раунді. Зміст такий, що ціни бачать всі усіх, і, звісно, щоб ви мали змогу перебити ставку конкурента. Але тут я вас хочу застерегти. В жодному разі ви не повинні працювати собі у збиток. Зараз у нас уже немає можливості, на жаль, ми будемо розглядати у понеділок, на наступному, через заняття, ми будемо розглядати тему договори, і, на жаль, у нас зараз, коли ми продаємо товар, у нас немає можливості здорожчувати вартість товару на 10%. На жаль, зараз саме така от умова. І я вам хочу сказати, що оскільки такої можливості немає, я б вам не радила демпінгувати. І нагадаю ще, коли ви виставляєте аномально низьку, не радила б демпінгувати, бо не буде можливості здорожчити вартість позиції. Тим паче у вас специфічна
галузь закупівель, у вас меблі. Тобто у вас, я б не сказала, що ділимий товар, я б сказала навпаки, що у вас неділимий товар, і навряд чи ви зможете зменшити кількість, ну хіба що це на якомусь такому штучному товарі, що ви поштучно продаєте, якщо це стільці. Да, стільців можна купити менше. Але зараз у нас в законі немає можливості, якщо ви купляєте якийсь от товар, якщо це не бензин, не диспаливо, не газ, немає можливості і не електроенергія здорожчувати на 10% ціну за одиницю шляхом зменшення обсягу. Якщо ви раніше цим пунктом користувалися, будь ласка, зараз цього пункту вже немає. Тому не буде можливості здорожчити вартість пропозиції за рахунок зменшення кількості. Ми тепер маємо право лише через 90 днів, показавши, що дійсно на ринку сталося здорожчання такого товару, і тільки через 90 днів з моменту підписання договору ми зможемо підписати допку і здорожчити вартість товару. Не раджу з цим гратися, тому що спрацюєте собі у збиток. І, звісно, будь-яке наше замовлення, яке ми отримуємо, ми його не виконуємо 90 днів. Наше завдання – виконати його якнайшвидше, отримати кошти і йти в інший тендер, виконувати інше замовлення. Тому я вам раджу не гратися з ціною. Ви бачите, що вже все по собівартості, ви якби працюєте, ви вже не можете знижувати, бо ви будете працювати собі у збиток. Ви ж не прийшли у бізнес, щоб отримувати збиток. Ви прийшли у бізнес, щоб отримувати прибуток і отримувати, працювати з державою. Тому я вам раджу заходити з реальною ціною. Можливо, якщо ви не переможете в цьому тендері, приходити на інший тендер і брати в ньому участь. Отже, повертаємося до нашого аукціону. Коли система вибудувала, після того, як пройшло 3 раунди, система вибудувала учасників від найнижчої ціни до найвищої. Я не моделюю, що це вартість життєвого циклу оцінка, я не моделюю нецінові критерії. Поки що у нас замовники виставляють найчастіше єдиний критерій оцінки – найнижча ціна, тобто ціна 100%. І, звісно, якщо ви дасте найнижчу ціну, за результатами аукціону ви переможете. Якщо ви перемогли за результатом аукціону, далі система, ну, зрозуміло, що учасник, який дав всі документи, якого замовник вибрав, допустив в етап аукціону, по суті, цей учасник уже якби може вважатися переможцем. Але я пам'ятаєте, розказувала вам ще про 17 статтю. Тут так само. Ми про 17 статтю говорили 2 заняття назад. Два заняття назад ми говорили про 17 статтю. Кому потрібно, будь ласка, перегляньте. Крім того, я вам відправила у шаблони документів по 17 статті 3 варіанти довідок. Якщо ви як учасник зайшли, ви варіант довідки даєте. Якщо ви як переможець, ви даєте інший варіант, теж довідку, але в іншому варіанті. Ви можете цю саму довідку, якщо ви берете, вона в мене такий формат таблички, ви її можете давати і як учасник, і як переможець. Це об'ємна довідка по всім пунктам 17 статті. Тільки ви можете там написати учасника, там написати переможець. Ну, або просто цю саму довідку завантажити 2 рази. Чому її треба завантажувати 2 рази? Як учасник і як переможець. Тому що у нас по статті 17, ну, вас, давайте ще вас не визнали переможцем, і тут вас визнають переможцем. Оскільки замовник уже перевірив всі ваші документи на етапі прекваліфікація, у нього якби не буде підстав для відхилення вашої пропозиції. Крім того, у нас також є практика антимонопольного, яка забороняє на цьому етапі відхиляти пропозицію учасника, оскільки замовник уже перевірив його документи. І якщо вас відхилять на цьому етапі, зразу подавайте скаргу до антимонопольного. Учасник буде абсолютно правий в такому випадку, тому що замовник повинен був перевірити документи на етапі прекваліфікації. Ну, і як правило, так і відбувається.
Саме тому буде позитивне рішення, якщо ви оскаржите таку дії замовника, які будуть неправомірними. Після того, давайте замовник все правильно зробив і не відхиляв пропозицію учасника, тобто все ок, зафіксував, що такий учасник переможець, натиснув кнопочку, у системі оприлюднив повідомлення про намір укласти договір, зробив протокол, що цей учасник відповідає всім вимогам, які він виставляв, і, звісно, піде 10 днів. Що це за 10 днів? Після того, як вас визнали переможцем, буде оці 10 днів. 10 днів на укладення договору. Ну, по суті, я про цей етап щойно розказала. Давайте поговоримо про наступний етап. Переможець. Вас визнали переможцем, натисли кнопочку, заповнили документи. І от перші 10 днів, як вас визнали переможцем, звісно, ви будете загружати документи по статті 17. Ви пам'ятаєте, що у нас, якщо не додати документи по статті 17, ми також будемо дивитися, розглядати статтю 31 відхилення пропозицій, то замовник матиме право відхилити вашу пропозицію уже як переможця. Тобто, якщо вас визнали переможцем, це не означає, що уже прям все, вам нічого не потрібно робити. Вам потрібно довантажити довідку по статті 17, вам потрібно, ну, або там документи по статті 17, які вимагає замовник, як правило, це буде жива довідка з МВС, жива, це яку ви візьмете в МВС і замовите, і загрузите в документи замовника. Також, якщо не з'явиться протягом першого дня інформація про податки та збори з податкової, система дасть автоматичний запит, і якщо по статті 17 не з'явиться така довідка, я рекомендую, щоб ви швидесенько подали запит на отримання такої довідки. І ви цю довідку теж будете загрузити з податкової як переможець, тому що бувають різні ситуації, і ви маєте бути до цього готові, що вам треба буде взяти довідку ще з податкової. Хоча, по суті, вона в електронній системі з'являється. Але ви в перший день за цим слідкуйте. Якщо довідка не з'явилася, догрузіть цю довідку, отримайте її і догрузіть, щоб до вас потім не було ніяких претензій. Загальну довідку ви також загрузите по статті 17, яку я вам надавала у документах. І плюс, якщо замовник вимагає забезпечення договору, звісно, у тому вигляді, в якому замовник вимагає таке забезпечення, перед укладенням договору ви надасте замовнику. Що це може бути? Якщо вимагається забезпечення, воно може бути у вигляді завдатку, застави, поруки, депозиту, де що завгодно. Саме забезпечення пропозиції буде лише у вигляді гарантії. Забезпечення договору ви про це прочитаєте у тендерній документації. Ви побачите, що замовник хоче плюс забезпечення договору. Забезпечення договору – це не більше 5% від вартості, від очікуваної вартості, ну, від вартості уже контракту. Ви можете, часто, найчастіше, що я зараз зустрічаю, і раніше так було, що ви замовник просить перерахувати на його рахунок кошти у розмірі 5%, вказує рахунок, ви перераховуєте ці кошти, і вони просять платіжне доручення завантажити в електронну систему перед укладенням договору, щоб всі бачили, що ви надали забезпечення договору. Якщо ви благонадійно виконаєте умови по договору, якщо все буде нормально, то після того, як сплине, от закінчиться період, ви там виконаєте договір, пройдуть між вами всі розрахунки, учасник отримує назад своє забезпечення. Тобто кошти замовник учаснику повертає. І це також у нас чітко прописано у законі. І ми з вами теж розглядали тему забезпечення. Я розказувала і договор, і пропозиції.
Кому потрібно, почитайте, подивіться, перегляньте ще раз наш вебінар попередній. Там, по-моєму, чи два вебінари назад я про це розказувала і показувала. Отже, після того, як ви надали всі документи, ще прокоментую один такий цікавий документ. Дуже часто замовники від учасників просять перераховану пропозицію. Теж про це розказувала, але повторюся. Коли від вас просять перераховану пропозицію, вони не мають права, якщо ви не даєте перераховану пропозицію, замовник не має права відхилити вас як вашу пропозицію від участі, тому що все, що ви подаєте, це ви подаєте, формуєте в пакеті пропозиції документів. І якщо уже після того, як відкрився ваш пакет документів, і там все нормально, вас не відхилили на цьому етапі, і вас визнали переможцем, то вже як переможця вас не можуть відхилити, бо ви не дали якісь документи, якийсь документ про перераховану пропозицію. А замовники дуже часто неправильно реагують на статтю 31 і дуже хочуть відхилити учасника, якщо учасник не надав таку довідку там, або перераховану пропозицію. Раджу бути уважним. Ну так, вам нічого складного не буде перерахувати, якщо у вас тим паче був аукціон, і вказати, яка тепер вартість за одиницю. Навіщо замовнику ця інформація? Вона, по суті, потім буде включена у специфікацію по договору. Щоб замовник не сидів, не вигадував, яка ж тепер ціна за одиницю, особливо, якщо у вас кілька позицій. Ви робите, поставляєте офісні меблі, маєте виконати по такому контракту, згідно якого ви зайшли на тендер. Офісні меблі, там 15 позицій. Замовнику не завжди ясно, на якій позиції ви там знижували вартість пропозиції своєї, яка позиція тепер дешевше, яка позиція дорожче, як ви, це ж лише ви знаєте, яка позиція тепер коштує дешевше у вас, ну і за рахунок яких позицій ви знизили вартість своєї пропозиції. Тому логічно, що ви перерахуєте і дасте уже перераховану пропозицію, загрузите, але це не є вашим обов'язком. Ну, я все ж таки рекомендую перезагружати, щоб ви просто зробите файлік, оновлена пропозиція, і загрузите разом з довідкою по 17 статті, разом з документами по 17 статті, разом, якщо вимагав замовник забезпечення договору, разом з забезпеченням договору. Ви загрузите і перераховану пропозицію, щоб замовник міг швиденько зробити договір і потім вам надіслати цей договір на підпис. Після того, як ви загрузили всі довідки по 17 статті, всі документи, які від вас вимагав замовник, у вас є на це, до речі, 10 календарних днів на загружання документів по статті 17. Тобто не раніше, ніж через 10 днів в системі у замовника з'явиться кнопочка «Завантажити договір». Звісно, протягом цих 10 днів замовник вам відправить проєкт договору на підпис, або не проєкт уже, а договір на підпис. Ви з свого боку підпишете такий договір і відправите назад замовнику. Якщо ви в інших містах, то, звісно, це обмін там поштою, щоб у замовника вчасно був цей ваш договір, який будете потім виконувати. Я вам раджу не ставити дати на договорі. Чому? Тому що у замовника є така вимога в законі, що він протягом 3 робочих днів з моменту підписання договору повинен договір з усіма його додатками завантажити в електронну систему. І щоб не було порушено ці 3 робочі дні, ви, як учасники, надавайте договори без дат. Так, вони будуть підписані, але договори без підписаної дати, щоб там не стояла дата. Замовник, звісно, він ще буде, може бути так, що він погоджує ще договір з усіма там, з юридичною службою, з фінансовою відділом, там ще з якимись відділами, які переглядають цей договір, який буде підписувати їхній генеральний там директор. І потім після цього цей договір попадає на стіл до генерального,
як всі поперевіряли цей договір. Договір повинен бути загружений в систему не раніше, ніж через 10 днів з того дня, як вас визначили переможцем, але не пізніше 20 календарних днів з того дня, як замовник прийняв рішення про намір укласти договір. І тут момент намір укласти договір, у той день прийняття рішення, це один і той самий день. Це буде просто протокол про переможця, і це буде оця кнопочка намір укласти договір, яку в системі табличку заповнить замовник, щоб ви не переживали, що тут якби отак от цікаво написано. Це буде один і той самий день, коли оприлюдниться інформація про те, що ви переможець. Тобто не раніше, ніж через 10, не пізніше, ніж через 20. Але бувають дуже складні системи погодження у замовника, і йому потрібно більше, ніж 20 днів для того, щоб він міг договір укласти. Тому він бере, може продовжити, як ви бачите, у нас прописано, до 60 днів строк на укладення договору. І це тепер є таке право у замовника в законі. Але це не просто так, бо замовнику так захотілося, а це повинна бути обґрунтована необхідність. Буває таке, що керівник замовника у відпустці, або у від'їзді, або у відрядженні, або ще десь, і не вистачає оцих 20 днів для укладення договору. Буває так, що ви десь у від'їзді, у відпустці, у відрядженні або ще десь, і вам не вистачає, ви не встигаєте вчасно повернути договір, підписаний замовнику. Тому, як ви бачите, є можливість продовжити строк на підписання договору до 60 днів. Це не означає, що треба сидіти і чекати 60 днів. Це означає, що до 60 днів в максимально там комфортний період для вас, коли вже пройшов тендер, і ви підписуєте от зараз на стадії підписання договору. Так щоб знали, що не треба викликати генерального директора вашого з відпустки, з від'їзду, у замовника є 60 днів, вони не всі в курсі, тому ви навіть можете їм самі підказувати, що можна продовжити строк для того, щоб не потрібно було проводити новий тендер, щоб комфортно, в комфортних умовах ви попрацювали. І в українських торгах, це не лише в європейських торгах, цей строк продовжується. В українських торгах так само можна продовжувати цей строк. Після того, як ви підписали договір, договір загружається, завантажується в електронну систему замовником. Що може бути після того? У нас є в законі стаття 41, ми будемо розглядати з вами договір, статтю про договір, і саме в законі прописано, що ви можете внести зміни, ініціювати внесення змін у договір. Якщо ви ініціюєте внесення змін в істотні умови договору, я буду розказувати вам про договір, ми будемо переглядати ці пункти, по яких можуть бути внесені зміни у договір. Всі зміни вносяться до погодами. Раджу швиденько повертати до погоду замовнику підписану, тому що замовнику потрібно протягом 3 робочих днів оприлюднити таку до погоду, повідомлення про внесення змін до договору в електронній системі, щоб замовник міг коректно теж вчинити ці дії, які вимагає від нього вчинити закон. Ну і після того, як, ще раз наголошую, договір прикріплено, процедура якби умовно вважається завершеною. Якщо будуть зміни, то, звісно, це обґрунтовані зміни, і це одна з наших тем, де ми будемо говорити по договору окремо. Ви будете теж ділитися своїм досвідом. Давайте подивимося загальні строки по єврозакупівлях. Чому я завжди показую загальні строки? Щоб якщо ви прийняли рішення взяти участь у такій закупівлі, щоб ви знали, на який час, на який період, на які строки вам розраховувати. Тобто з моменту виходу тендера до укладення договору, скільки може пройти часу. Звісно, тут вказані якби максимальні строки, да? Ну, оптимально не менше 30 днів. Якщо вносяться зміни, менше ніж 7 днів лишилося до завершення прийому пропозицій,
то сумарно повинно бути 7 днів. Потім прекваліфікація учасників максимально 20 днів усіх, але може бути менше. Потім 5 календарних днів очікування аукціону, потім розгляд пропозиції учасника-переможця. Ну, тут так само від 5 може бути продовжено до 20, але тут уже все виявлено, якби всі документи перевірені, нема сенсу замовнику ще чекати до 20 днів. Він швиденько зробить кваліфікацію, якби переможця визначить, швиденько тут він все визначиться з переможцем. І далі ви загружаєте документи, ну і, звісно, укладаєте договір. Ось вам, будь ласка, загальна схема по сроках. Ви можете ці сроки розрахувати, щоб знали, в який період вам треба там вивільнити час або готувати документи, або що коли покроково, за чим може відбуватися. Те, що я хотіла вам розказати про євроторги, я вам розказала. Тепер я готова переходити до єдиної неконкурентної закупівлі, яка є в законі. Що ми зараз будемо розглядати? Тому що ви ніколи не знаєте, можливо, ви реально станете учасником неконкурентної закупівлі. До вас звернеться замовник, а ви не будете знати, що вам робити, що в які строки знову ж таки відбувається. Щоб ви принаймні теж орієнтувалися в строках, щоб ви знали, коли потрібно давати документи, коли не потрібно давати документи, я зараз про це все вам розказуватиму. Давайте перейдемо до наступного слайдика. Отже, переговорна процедура. Переговорна процедура – це теж процедура. Це теж всі суми закупівель, які дорівнюють або перевищують 200 тисяч гривень. Звичайний замовник. І ми з вами говорили, замовники, які працюють в окремих сферах, як ми звикли, монополісти, у них сума закупівель товарів від мільйону. І буває таке, що мені учасник задає питання, та це ж звичайний замовник, чому він робить до мільйона не робив тендер, від 200 не робив. Я кажу, тому що цей замовник не фінансується з держави, тому що це, наприклад, якийсь монополіст, і, звісно, в них сума закупівель від мільйона. Тому ви вже знаєте, і такі замовники, з ними комфортніше працювати, тому що вони будуть вам, можуть передбачати навіть оплату, суму коштів, там в розмірі не більше 30% перед оплату. І такі замовники, як правило, платять справніше. Не буде в них оцих затримки фінансувань з казни. Але я вам знову ж таки хочу сказати, навіть якщо ви заходите на контракти з державою, якщо в замовника грошей немає, він не буде оголошувати тендер. Він буде оголошувати тендер тоді, коли в нього гроші будуть. Дуже рідко оголошується тендер, коли немає грошей. Ну, по суті, замовники не оголошують тендери, якщо в них немає грошей. Отже, переговорна. Ми з вами зараз побачимо в цілому, як проводиться переговорна. Ви бачите, у вас на екранчику загальна схемочка проведення переговорної, але ми зараз з вами подивимося, після того, як от проговоримо перші два пунктика по схемочці, ми тоді повернемося, ми тоді до закону звернемося і подивимося причини, підстави, коли замовник може проводити переговорну, і вам цей пункт підійде. Тобто я не буду розказувати абсолютно всі пункти, які вас не будуть, ніколи не будуть стосуватися. Я скажу саме ті пункти, згідно яких замовник може оголосити переговорну, і ви, як меблева галузь, можете саме забезпечити потребу замовника, але в яких випадках, в яких пунктах і що вам тоді потрібно буде надати з документів, щоб ви знали і в жодному разі не помилилися, підготували пакет документів і надали його замовнику. Тому що в залежності від причини проведення переговорної процедури замовник може від вас вимагати різні пакети документів і щоб ви знали, які це саме можуть бути документи. Отже, з чого починається переговорна? Звісно, з того, що саме замовник приймає рішення. Ось ми зараз говоримо про цей
квадратик. Замовник приймає рішення, що він буде застосовувати переговорну процедуру. Він вносить цю інформацію у річний план. Тобто ви будете, можете, якщо ви, як ви виставили фільтри, ви можете бачити, що замовник планує оголошувати таку закупівлю. Як правило, між річним планом і оголошенням закупівлі небагато проходить часу. Там короткий період. По проведенню, між оголошенням і проведенням дуже мало часу. Давайте переглянемо статтю 40-у і подивимося ті випадки, по яких саме з вашим залученням замовник може оголосити переговори. Закон зараз відкриємо і подивимося. Статтю 40-у будемо говорити зараз по ній. Підстави для проведення переговорки. Так, у вас на екрані зараз з'явиться закон. З'явився. Так, з'явився. Бачимо, що з'явився. Якщо не з'явився, сигналізуйте. Отже, стаття 41. Ви такий закон отримали, 40-ва, ви такий закон отримали, він у вас є у роздаточках, тому теж з ним працюйте. Саме ті виділення, які от ви бачите в законі, а виділені пункти закону, частинки закону, статті, вони також у вас виділені іншим кольором. Ви бачите, що тут різні кольори для того, щоб не збігалася інформація, щоб я розуміла, що і це нова зміна, і це нова інформація, тому хай вас не бентежить, що там різні кольори. Отже, переговорна процедура, коли вона застосовується з замовником. Як ви бачите, у нас у частині 1 написано, що переговорна процедура закупівлі використовується замовником як виняток, і відповідно до якої замовник укладає договір після проведення переговорів щодо ціни та інших умов договору про закупівлю з одним або кількома учасниками процедури закупівлі. Ну, як правило, коли замовник проводить переговорку, він уже зорієнтувався, з ким він буде опрацювати з учасників, тобто він уже промоніторив ринок, і найвірогідніше, він уже визначився, що хоче він працювати з отаким учасником. Ну, буває таке, що він моніторить або з таким, і серед них він вибере того учасника, який йому якби підійде найкраще. В яких випадках замовник має право застосовувати переговорну процедуру? Пункт 1 частинки 2. Якщо було двічі відмінено процедуру відкритих торгів, у тому числі частково за лотом. Якщо замовник оголошував закупівлю по лотах і якийсь лот не спрацював два рази, замовник має право третій раз попрацювати через переговорку. Або замовник оголошував два рази відкриті торги. І два рази ніхто до такого замовника або прийшов лише один учасник. Якщо недостатня кількість учасників, то, звісно, третій раз замовник може попрацювати конкретно з вами, вибрати вас і попрацювати з вами. При цьому предмет закупівлі, технічні якісні характеристики, а також вимоги до учасника не повинні відрізнятися від вимог, що були визначені замовником у тендерній документації. Тобто, по суті, ви будете готувати абсолютно всі документи, які є у тендерній документації замовника, якщо вас виберуть, і якщо саме за цієї підстави вас, ну, якби вас виберуть, ви саме за цієї підстави замовник оголошуватиме переговорку. Вам треба буде готувати повний, цілий пакет документів, так, якби ви участвували у відкритих торгах. Але в даному випадку ви будете єдиний, але з оцим цілим повним пакетом документів. І надавати ви такі будете документи нашому замовнику на переговори. Замовник буде перевіряти ці документи, далі буде підписуватися протокол переговорів. Отже, ні предмет закупівлі, ні технічні,
Ніякісні характеристики, увага, не повинні відрізнятися від тендерної документації. Нічого змінювати не можна. Якщо ви заходите на переговорку, ви повинні, я б вам радила, як мінімум подивитися, чи нічого замовник не змінював у вимогах до вас. Щоб тендерна документація, яку він оголошував на відкриті торги, щоб вона не відрізнялася від тих вимог, які до вас виставляє замовник. Тому що це буде недостатнє, неправомірно проведення замовником такої закупівлі, якщо він змінить технічні, чи якісні, чи інші характеристики. Ви це маєте чітко усвідомлювати. Далі. За цим пунктом, якщо перший раз до замовника зайшов ваш там конкурент на тендер, другий раз ще якийсь учасник, це не означає, що замовник повинен шукати першого і другого учасника. Замовник може третій раз попрацювати з вами. Тобто замовник не повинен перейматися, що до нього перший і другий раз разом учасники не зайшли на закупівлю. Третій раз він може вибрати вас і з вами попрацювати. І все, і от претензії від отих учасників, вони будуть безпідставними, що ми ж до вас приходили, а ви ж не з нами провели переговори. Це будуть безпідставні вимоги, тому що третій раз замовник може вибрати того, хто йому комфортний, зручний, і це можете бути ви. Другий пункт, ну, навряд чи підходить вам. Єдине, що ви робите якусь специфічні меблі. Ну, от прям специфічні, які більше ніхто в Україні на Україні не виготовляє. Якщо відсутність конкуренції, а таке теж може бути. Наприклад, ви робите якісь специфічні ортопедичні ліжка, або ви робите якісь специфічні ліжка для пенітенціарних закладів. І, звісно, ви за відсутності конкуренції з технічних причин, тому що ніхто більше не робить такі ліжка, Україна більше не може забезпечити такими ліжками замовника або там якимось товаром специфічним. Тільки ви робите, лише у вас така технологія. І, звісно, за відсутності конкуренції замовник може попрацювати з вами. Третій пункт. Якщо виникла нагальна потреба здійснити закупівлю, до речі, по другому пункту, вам не потрібно давати статтю 17. Стаття 17 по другому пункту не дається. По першому пункту ви даєте повний пакет документів, які вимагалися у відкритих торгів. По другому пункту ви даєте ті документи, які від вас просить замовник, але по ньому можна не давати статтю 17. Довідку в довільній формі по статті 17 можна не давати. Третій пункт. Якщо в замовника виникла нагальна потреба здійснити закупівлю у разі. Ну, перший пункт вам не підходить, перший абзац. А другий абзац може підходити. Розірвання договору про закупівлю з вини учасника. Замовник провів тендер, працював він з іншим учасником. І з вини такого учасника розірвано договір. А замовнику потрібно швидко перекрити потребу. От у нього зараз починається навчальний рік, ну, зараз-то у нас карантин, але от у замовника, моделюємо, починається навчальний рік. Але по якихось причинах договір, який був укладений за результатом проведеного тендеру, розірвано. І у замовника немає можливості зараз знову проводити тендер, бо він не встигне. Так от, замовник має право взяти 20% суми, яка визначена в договорі про закупівлю, той от буде опорним, той попередній договір, який розірваний з вини учасника, і через переговорку ви можете стати учасником переговорки і швиденько забезпечити, якби виконати оці вимоги і закрити потребу замовника. І попрацювати через неконкурентну процедуру з таким замовником. Маєте на це право. Далі. Якщо тендер оскаржується, у замовника оскаржується тендер, тобто подано на замовника скаргу. І замовник розуміє, що в нього знову ж таки ось починається навчальний рік, і замовник не встигає перекрити свою потребу. Тобто йому треба було купити парти і стільці там або якісь меблі, і він це зробити не встигає, а дітей треба за ці меблі, щоб вони навчалися. Тому що може зробити замовник?
він може на 20% від суми тендеру, який оскаржується, так само укласти, провівши переговорку, укласти договір і попрацювати, перекрити свою таку термінову велику потребу. Отаким чином може спрацювати замовник. Що ще? Четвертий пункт. Ну, четвертий пункт, це, звісно, він нам теж підходить, але якщо у вас уже замовник закуповував якісь, робив специфічне замовлення. От у мене було цікавий був тендер, було специфічне замовлення, це були меблі для облаштування класу діток з інвалідністю. І, звісно, це було підпадало під програму, яка мала бути реалізована, там у нас час був написаний, це було фінансування з Європи, і, звісно, це була велика сума коштів. І цей клас мав бути повністю функціональним, з усім, що там тільки може бути і не може, і це мали бути специфічні досить меблі. І, звісно, коли всі зрозуміли, що там треба плюс ще докупити частинку меблів, то скористалися саме цим пунктом. Тобто, пройшов тендер у замовника, і замовник розуміє, що йому треба ще плюс якісь специфічні докупити меблі, специфічний товар було, і саме за цим пунктом ми докупили цей товар, ці меблі. Отже, після укладення договору у замовника виникла необхідність у постачанні додаткового обсягу товару у того самого постачальника, що в разі зміни, якщо в разі зміни постачальника, замовник був би вимушений придбати товар з іншими технічними характеристиками, що призвело б до виникнення несумісності, пов'язаної з експлуатацією і технічним обслуговуванням. Закупівля додаткового обсягу в того самого постачальника здійснюється протягом 3 років після укладення основного опорного тендерного договору, якщо загальна вартість такого постачання не буде перевищувати 50% ціни договору про закупівлю. Як ви бачите, тут є два нюанси. У нас опорним буде договір, укладений за результатом тендера. Ми можемо допродавати цей товар протягом 3 років і не повинно перевищувати загальна вартість ціни такого договору, оцього додаткового, 50% ціни основного договору про закупівлю. Тому ви можете користуватися цим пунктом, він дієвий, і саме за цим пунктом ми дооблаштували клас для діток з інвалідністю. Це специфічна школа була, і, звісно, там були специфічні вимоги до меблів, там навіть були в меблях вмонтовані там спеціальні кнопочки для діток, ну, там були різні фішечки, свої нюансики, тому це і була досить специфічна закупівля, і докупляли частинку таких меблів саме в того самого виконавця. Отже, ви можете абсолютно попадати під цей пункт. 5-й пункт вас не буде стосуватися, тому що він стосується робіт та послуг. 6-й пункт так само вас не буде стосуватися, і 7-й пункт вас не буде стосуватися. Давайте поговоримо в загальному. Якщо замовник робить закупівлю по переговорній процедурі, крім випадків, передбачених пунктами 2, 4, 5, пункт 2 – це відсутність конкуренції, пункт 4 – це якщо докупляють у того самого виконавця меблі, ну от будуть докупляти в того самого постачальника товару, не потрібно давати статтю 17. У решті випадків потрібно надавати статтю 17, щоб знали, ви на переговори потрібно вам надати довідку на підтвердження підстав для відмови вам від участі у такій закупівлі. Тобто довідку по статті 17, вона у вас є в матеріалах наданих, в шаблонах документів, які я вам давала. Я бачу, що у мене є запитання, я на нього зараз дам відповідь.
скільки разів можна докуповувати за 3 роки до 50%. Ну, дивіться, звісно, це буде переговорна процедура. У нас немає обмежень, скільки разів ви можете проводити. Головне, щоб цей первинний договір, початковий первинний договір, щоб там не було перевищено 50% первинного договору. Тобто всі подальші договори, от протягом 3 років, 3 роки це ви можете докупити на перший рік, на другий рік чи на третій рік. Там, якби, я б не сказала, що це дірка в законі, там досить чітко написано, що, ну, давайте, окей, повернемося, і я зараз прокоментую ще раз цей пункт. Так, дивіться, товари, нас стосуються саме товари. У нас є первинний договір, я просто розкажу своїми словами, щоб не читати пункти закону. У нас є, був, замовник провів тендер. У замовника був тендер на якісь специфічні меблі. Це не на які завгодно прості, а це були якісь специфічні меблі. Тобто, якщо заміна постачальника призведе до якихось проблем технічного характеру, або це буде несумісність, пов'язана там, або інші якісь, ну, тобто це будуть проблеми, якщо замінити виконавця і постачальника цих меблів. Тобто це може бути якась специфічні меблі, як от в нашому випадку це були меблі для діток, якими користувалися дітки з інвалідністю, ну, і там була своя специфіка, саме тому докупляли частинку меблів, якої нам, якби, не вистачило. Ми зрозуміли, що ми можемо дооблаштувати ще кілька робочих місць, і докупляли ми саме в цього виконавця, постачальника товар. Так от, це має бути якась специфічна закупівля. Не що завгодно можна докупляти. Це має бути лише якийсь специфічний товар. Ну, от меблі в даному випадку. Протягом 3 років. Що робить замовник? У вас з замовником є опорний тендерний договір. Замовник провів тендер, ви виграли тендер як учасник, і у вас є такий опорний тендерний договір. Що далі? Якщо ви хочете розуміти, що вам потрібно докупити, ну, якби ви можете продати, а замовник розуміє, що він хоче докупити такий товар, такі меблі, і має на це право, ось нам дає це 4-й пункт. Так от, коли можна докупити, протягом якого періоду? Докупляти можна протягом 3 років після укладення оцього первинного договору. Можна докупити 1 раз, можна докупити 2 рази, можна докупити, тобто обмежень по кількості разів докупляти, ну, немає обмежень. Але не повинен оцей договір, яким ви докупляєте, ну, якщо ви робите 1 раз докупівлю, сумарно не повинно перевищувати 50% ціни такого договору. Тому замовник прекрасно теж буде розуміти, що докупити він має право протягом 3 років. Ви поставляти маєте право теж протягом 3 років. Але це лише після того, як буде проведено переговорну процедуру і лише після того, як вивчити первинний договір. Протягом 3 років можна докупляти, і вартість вашого договору в результаті переговорної не повинен перевищувати 50% ціни первинного договору. Не бачу тут дірок, я бачу, що тут чітко прописано, як це працює, механізми. Ну, я бачу, що ще, можливо, є запитання, я на нього зараз відповім. Скільки разів можна докуповувати? Дивіться, за 3 роки сумарно не має перевищувати сума 50% основного договору. Сумарно. Тобто ви можете докупити, замовник може докупити і кілька разів, але сумарно сума договору, всіх договорів не повинна перевищувати 50%. Ну, щоб потім не було проблем у замовника, тому що проблеми будуть саме у замовника. І тоді можуть визнавати такі договори недійсними, тоді можуть, ну, от, щоб не було проблем у замовника. Якщо вирішили докупити, дивіться, щоб вартість такої докупівлі не перевищувала 50% від ціни договору.
отаким чином. Це не означає, що щомісяця замовник буде щось докупляти. Ну, звісно, якщо він буде щось докупляти, і це переговорна, тут потрібно буде дивитися, чи дійсно в нього достатньо підстав для здійснення такої докупівлі. І чи дійсно це такий настільки специфічний товар, що замовник не проводить конкурентну закупівлю, а заходить на переговорку. Тобто тут теж треба заходити з позиції обережності. І для замовника, і для учасника, щоб ви не почали виконувати ці роботи, цей товар поставляти, монтувати ці меблі, а до вас прийдуть документи, що розриваєте договір з замовником, тому що замовник не мав права укладати і проводити саме через таку закупівлю або укладати такий договір. Тому ви тут теж маєте задати як мінімум запитання замовнику, а чому ви докупляєте, чи є у вас якісь дійсно там специфічні, ну, що це дійсно специфічний товар, і ви допоможіть замовнику, якщо він прописує обґрунтування, що цей товар специфічний, тому що замовник, коли оголошує переговорну, він обов'язково прописує обґрунтування. Ви допоможіть йому прописати обґрунтування, що так, дійсно цей товар специфічний, тому що ви ліпше розумієте специфіку свого товару. І допоможіть йому обґрунтувати позицію при проведенні в такому пункті переговорки. Відповіла. Ок, ідемо далі. Ну, решта пунктів вас не стосується, це вже я сказала, бо вона може виникати в інших випадках, але в меблях навряд чи ці випадки можуть виникнути, якщо ви продаєте меблі. Отже, у випадках, крім пунктів 2, 4, 5, не потрібно буде вимагати статтю 17. Стаття 17 – це буде під час переговорів, ви як учасник надасте довідку по статті 17. За результатами проведених переговорів, ось як нам говорить четверта частинка процедури закупівлі, замовник приймає рішення про намір укласти договір. Тобто після того, як будуть проведені переговори, ви підпишете протокол переговорів найвірогідніше, і після цього замовник прийме своє внутрішнє рішення, що ви йому підходите, там буде свій протокол ще один, і він оприлюднить рішення про намір укласти договір. Повідомлення про намір укласти договір буде оприлюднено в електронній системі протягом одного дня після того, як замовник ухвалить рішення про те, що все ок, і він зафіксує рішення про намір укласти договір. Давайте подивимося, як це виглядає на схемочці. Я вам покажу, як це буде виглядати саме на схемочці. Щоб у вас вже була така загальна картинка, і ми от якраз зараз по пунктах схемочки з вами проговоримо. Отже, замовник в річний план вніс інформацію, що буде робити переговорку. Далі у вас будуть переговори з замовником. На переговори ви даєте все, що вимагає від вас замовник, ну, згідно тих підстав, які є в законі. Якщо це по пункту двічі ніхто не прийшов, ви даєте, і треті вибрали вас, ви даєте весь пакет документів. Якщо це за інших підстав, ну, ви даєте довідку по статті 17. Якщо це за підстав, там ви продовжується закупівля з вами, якби пролонгується, і саме у вас докупляється цей товар, то, звісно, ви в протоколі переговорів проговорюєте, чому актуально докупити саме у вас, і ви, типу, як розумієте, що сума договору не повинна перевищувати 50% від основного договору. Тобто оці речі будуть зафіксовані в протоколі переговорів. Якщо по інших підставах статті 17, як я говорила, наприклад, нагальна потреба, по підставах статті 40 нагальна потреба, то вам, звісно, треба буде плюс надавати довідку в довільній формі по статті 17, інформацію по статті 17. Вона у вас є, тому тут проблем не буде. Після того, як ви підпишете, ви
узгодите суму закупівлі вашого договору в подальшому, ви проговорите, зафіксуєте, ну, от всі такі важливі моменти, які потрібно, ну, як з замовником проговорити і зафіксувати. Після цього, звісно, ви, до речі, на переговори дасте свої установчі документи, якщо ви ніколи ще не працювали з цим замовником, щоб було зрозуміло, у замовника був пакет документів на вас. Ви їх надаєте в живому вигляді, тобто паперові. Ці документи не загружаються в електронну систему, ви даєте пакет документів нашому замовнику у паперовому вигляді. Далі, ви підписуєте, замовник їх перевіряє і підписується протокол переговорів. В результаті протокол переговорів, я завжди раджу, щоб у вас була копія протоколу переговорів, щоб ви знали, про що в цьому протоколі переговорів йдеться. Протокол переговорів зачасту бувають по-різному. Замовники деякі оприлюднюють в електронній системі, а деякі замовники протокол переговорів не оприлюднюють в електронній системі. Із-за цього я раджу, щоб вам завжди давали примірник, ну, копію протоколу переговорів, щоб ви знали по тексту, бачили, що там з вами, що ви погодили з замовником. На основі цього протоколу переговорів замовник прийме рішення про намір укласти договір. Це буде свій внутрішній протокол, або це буде, як люблять замовники написати, протокол про переможця, теж буває таке, що вони пишуть, що в цій закупівлі у них ось переможець. Але решта замовників, я бачила, вони роблять протоколи, рішення про намір укласти договір. Тобто вони фіксують цим протоколом рішення про намір укласти договір. Рішення може бути те, що оприлюднене, може бути неоприлюднене в електронній системі. Вимоги закону такої немає. Але як тільки замовник прийняв таке рішення, протягом одного дня він оприлюднює на електронному майданчику інформацію, тобто повідомлення про намір укласти договір. З того моменту там повинна буде зазначена інформація про вас, там буде зазначена інформація про саму закупівлю, саме до цього повідомлення часто замовник прикріпляє оцей протокол. Далі, коли ви побачите, так, ви поцікавитесь, зайдете в систему, побачите, що вже оприлюднене повідомлення про намір укласти договір, не раніше, ніж через 10 днів, 10 календарних днів, система дасть змогу прикріпити підписаний договір. Відповідно, якщо ви підписали договір, надали його замовнику, замовник прикріпить цей договір не раніше 10 днів, але не пізніше 35 днів. Тобто тут загальний строк, ви попадаєте під загальний строк, оскільки найвірогідніше у вас просто буде або за підстави, ну, підстава, яка не попадає під скорочену, під проведення скороченої закупівлі. Скорочена закупівля може таке бути у нагальній потребі, може бути скорочена закупівля. Якщо ви берете участь за підставою нагальна потреба, ну, буває таке, от я вам розказувала випадки, що це там на 20% треба терміново перекрити потребу, або оскаржується термін, треба терміново замовнику перекрити потребу. Він може проводити тендер, не тендер, а от саме переговорку за скороченими строками. Скорочений строк – це дається право, система дозволить заключити, укласти договір і завісити в систему через 5 днів на 6. А якщо це звичайні строки, то це через 10 днів система дозволить загрузити в неї договір. Тобто з'явиться кнопочка «Завантажити договір». І, звісно, кінцевий строк теж буде регулювати замовник 20 днів і 35 днів, якщо це звичайний строк. 20 днів – це якщо закупівля скорочена. Замовник загружає підписаний договір в систему і, звісно, після цього система, якби в системі з'явиться звіт про проведену саме закупівлю, про проведену процедуру,
І далі можуть бути випадки. Ви можете ще укладати до погоди щодо внесення змін до договору. Якщо ви будете вносити зміни в договір, то, звісно, це регулюється ДОПКами. ДОПКи зимовник зобов'язаний завішувати в електронну систему. Тому ДОПКи довго не тримайте. Зразу відправляйте зимовнику ДОПКи, хай замовник ставить дату такої ДОПКи і оприлюднює її в електронній системі. Повідомлення про внесення змін до договору. І далі, останній крок, це буде звіт про виконання договору. Ну, звісно, це буде залежати, це питання замовника. Вас це вже не буде турбувати. Якщо ви по якихось причинах будете не готові виконати договір і договір буде розірвано, я вас теж прошу, щоб ви надавали замовнику про це інформацію, щоб замовник міг зреагувати, ну і, звісно, оприлюднити цю інформацію в електронній системі. Те, що я хотіла вам розказати по переговорній процедурі, я вам розказала. Те, що я вам хотіла розказати про відкритих торгах європейських, я вам теж розказала. І я зараз вам хочу показати, у мене якби все по переговорці, а зараз я вам хочу показати результати виконання наших завдань. У нас є, я не знаю, я вітаю дуже нашого переможця, у нас є Олена, яка виконала завдання найкраще, яка умнічка велика, вона зробила от прям все, ви знаєте, я дала завдання, вона прям дуже його ретельно виконала, надала всі документи, тому всі, хто мені ще не надав відповіді на мої запитання і не виконав завдання, я дуже прошу виконувати завдання і надавати їх мені на електронну адресу. Ну, але, звісно, я буду говорити щоразу, хто у мене умнічка, хто виконує завдання успішно, і, звісно, я буду з більшою, мені буде приємніше учасникам, які активно реагують на мої прохання, приємніше з вами працювати. Станом на зараз. Я вам підготувала уже спрощені закупівлі. Ми в чатіку проговорили з нашими слухачами курсу, що я готую два види закупівель, підбірку по двох видах закупівель. Це спрощені закупівлі і надпорог. Тому що у мене є слухачі, які хочуть поучаствувати в обох видах закупівель. Тому підбірку по спрощених я вам відправлю сьогодні на електронки, і підбірку по відкритих торгах я вам теж найвірогідніше або сьогодні, або завтра. По завтрашньому дню у нас буде тема оскарження. У нас така буде досить об'ємна тема. Ми будемо розглядати скарги. Будь ласка, діліться своїм досвідом, якщо у вас уже є якісь оскарження, тендера, які ви оскаржували. Я радо буду коментувати все, що у вас там відбувалося, якщо ви вважаєте, що вас ображали. Ви можете навіть ділитися з нами рішеннями по скарзі або давати ссылку на ваші тендера, і ми можемо переглянути ваші скарги. І якщо їх було незадоволено, то, звісно, ми будемо говорити, проговорювати, чому таку скаргу могло бути незадоволено. А те, що хотіла сказати організаційно, і ще я вам хочу нагадати, як дивитися і шукати тендера. Бо я розумію, що хтось уже зареєструвався, хтось ще не зареєструвався. Сподіваюся, що ви всі виконали моє перше завдання і зареєструвалися у кабінетиках. Давайте мені зворотній зв'язок, щоб я розуміла, чи виконуєте ви завдання і чи якісь у вас є труднощі. Тому що якщо у вас є труднощі, то ми їх маємо з вами долати разом. Для цього я з вами тут. Не лише щось вам поговорила, порозказувала, ми з вами витрачаємо час, і щоб цей час був ефективно витрачений. Тому ми маємо з вами всі подати документи або на спрощену закупівлю, або на надпорожку.
порогову закупівлю. Це наша мета навчання. І ми абсолютно всі подамо документи. Я буду з вами зв'язуватися, ми будемо з вами спілкуватися по телефону, ми будемо з вами спілкуватися в чаті, і ми будемо з вами готуватися до тендера або до спрощеної закупівлі. Тому що ви всі абсолютно мені відзвітуєте, чи подали ви документи. Якщо подали, ви мені пришлете ссылки на ті тендера, на які ви подали документи, в яких ви участвуєте. Тому ми всі будемо брати участь у закупівлях. Давайте ще раз переглянемо. Я вам хочу показати спеціально ось вам сайтик Прозоро. Відкрила. Я вам ще раз хочу показати, як шукати тендера, якщо ви ще не зареєструвалися. Я вам уже з підбірки, ось навіть та підбірка, яку ви отримаєте сьогодні, ось, будь ласка, спрощені закупівлі. Можна, у нас знайдено 13 тендерів. Це те, що ви можете зараз спрощені закупівлі подивитися кваліфікацію. Якщо у вас виникають якісь запитання, я вам ось по всіх цих закупівлях дам ось цю підбірочку, і ви подивитесь, якщо вам актуально, я допоможу вам підготувати документи. Також, як шукати тендер, як шукати закупівлю. Якщо ви не ставили, ще не реєструвалися у кабінеті учасника, і ви просто хочете подивитися, як інші замовники, як замовники оголошують закупівлі, або як інші учасники участвують у закупівлях. Ви вибираєте тендери, згідно тих меблів, які саме ви поставляєте, виготовляєте, будете поставляти замовнику, ви можете написати навіть по ключовому слову. Це може бути стіл, да? Стіл там, або столи. Ой, зараз зробимо українську мову. Українська мова. Я шукала офісні меблі. Офісні меблі. Зараз знайдемо по ключовому слову. Офісні меблі. Це можуть бути шкільні меблі. Давайте офісні я не буду шукати, я знайду шкільні, тому що офісні я вам дам у підбірці. Шкільні меблі. І якщо ви будете закуповувати, ви продаєте шкільні меблі, а замовник буде їх закуповувати, ви бачите, що це 25 756 закупівель. Але нас ж не цікавить там уже ті, які період, яких подачі пропозицій, по яких пройшов. Ми будемо вибирати, нас цікавить, наприклад, відкриті торги, і ми будемо вибирати статус закупівлі, щоб це був період уточнень. Тобто ми, звісно, хочемо, зараз виберу період уточнень, ми, звісно, хочемо або подання пропозиції, але нас цікавить ось період подання пропозицій. Ми бачимо, що зараз відкриті торги з періодом, коли ви можете подати пропозиції, 304 закупівлі. Я думаю, що з 304 закупівель можна вибрати саме ті шкільні меблі, саме той тендер, який буде цікавий вам. Ви можете відсортувати навіть за регіоном, бачите? Тобто ви можете вибрати той регіон, в якому ви знаходитеся, і відсортувати, от якраз я хочу ось там, хай буде Дніпропетровська, Дніпро хай буде. Да, область там, у Дніпро. От, бачите, 19 закупівель. Я думаю, що можна поучаствувати ось по Дніпропетровській області, можна поучаствувати у тендері. Так само, ну от навіть, які, дивіться, які є цікаві суми, 847 тисяч гривень. Я думаю, що це чудова сума для того, щоб ви взяли контракт з державою. Ось сума 1 025 000, прекрасна сума. Тому я вам зроблю підбірку. Я думаю, що ті, хто прям прийняв рішення, все, буду участвувати, ви мені можете навіть в чатик написати, по якому вам регіону цікаво зробити підбірку. Я зроблю таку підбірку під вас і на вашу електронку відправлю цю підбірку, щоб ви прям точно знали, що так, буду участвувати, я вас буду супроводжувати по такому тендеру. Спрощена? Окей, я вас буду супроводжувати по спрощеній закупівлі, щоб ми з вами, наше завдання до кінця цього місяця, до 25 числа,
Усі маємо зорієнтуватися і подати документи на тендер. 25 число – це у нас такий дедлайн, коли ми повинні подати документи. Будь ласка, виконуйте завдання, не ігноруйте їх. Завтра буде ще одне завдання, тому попереднє, будь ласка, виконайте і дайте зворотній зв'язок мені на електронку сьогодні. Ну, у мене із того, що я хотіла вам розказати, все. Якщо якісь запитання, нагадую, задавайте в наш чаті мебельників, який я створила в Вайбері, доступна електронка, будь ласка, можете на електронку надавати якісь коментарі, запитання, так само надавати на електронку, я з вами активно реагую на електронку, якщо щось буде, будь ласка, туди. Ну і звісно, якщо ви приймете рішення брати участь у тендері, теж до мене звертаєтеся, ми з вами моніторимо, дивимося, що вам по цьому тендеру потрібно. Ви готуєте пакет документів, ми дивимося, щоб цей пакет документів був правильний і подаєте свою пропозицію на тендер. Для цього ви вже відкрили кабінетик і у вас вже є цифровий підпис. І у вас вже відкриті шаблони, є шаблони документів, щоб ви могли їх подавати на закупівлі. І я ще подивлюся деякі закупівлі по меблях і я вам прям дам живі шаблони, от живі довідки, як вони виглядають. Тому що у нас є замовники, я зрозуміла, що є проблема в тому, що самому довідку робити страшно. Щоб не було страшно робити довідку, я вам покажу, як це виглядає в шаблонах інших учасників. Тому на сьогодні в мене якби все. Ми трошечки раніше, я зазвичай вас затримую хвилин на 10-15, на сьогодні я вам дам ось 10 хвилин можливості трошечки раніше закінчити. І, звісно, виконуйте завдання. Завтра ми з вами продовжимо нашу роботу. Юлія, дуже вам дякую. Так, завтра можете користуватися тією самою ссылочкою, посиланням на Zoom. Вона буде завтра активна. І об 11:00 чекаємо вас. Все, всім гарного дня, да, до побачення.